Це і не пече? Ні, бетадін, він, тому це йод на водній основі. Там спирту нема, тому ми її призначаємо бетадін. Обільно змочили це. Звичайно, сюди теси, така процедура не є. О, Боже. Ви так оцілу мочалку прямо туди, так? Так. Чалку ще даємо. Ні, я це точно не зроблю. Мені больно дивитися. Не всі можуть бути лікарем, ветеринаром. Не всі. Це менше. Ну, по тому принципу.